це 72-га бригада, легендарна бригада. Я цій бригаді народився, цій бригаді й помру. Авдіївка, Світлодарська дуга, Попасна, Золоте і знову Авдіївка, Верхньотурецьке. І потім почалась війна. Позивний у мене малий, той самий рік уже на війні. Зараз уже в даний момент тимчасово виконуючи обов'язки командира взвода. Виходить, із командиром своїм взвода ми були у варті. Тобто ми вже наїхали на оборону Києва з техніки, якраз тоді стояв в наряді, ну, охорону техніки. І це було 4 ранку, і тоді вже, коротше, почались крилаті ракети летіти по броварах. 5 крилатих ракет пролетіло по броварах. Тобто паніка, люди там бігали, все остальне, приїжджає наш комбат, ми зразу вигружаємо техніку, вигружаємо боєприпаси, зразу їдемо на оборону Києва на бойове завдання. Не було розуміння, а потім, коли приїхали вже займати оборону, то тоді вкопалися, і тоді почалося обстріл градами, постійно безпілотники, міномети, 152 калібр, 120 калібр, все летіло в нашу сторону, ну витримали. Командир роти дав мені задачу видвинутися на точку, зайняти там оборону для відсічі ворога і щоб не пробралися диверсійно-розвідувальні групи. Тримали оборону, тобто, ну, ми як туди заїхали, вони зразу, ворог обозначив себе, кулеметну очередь над головами у нас просвистіли, ми почали вкапуватися, тобто вкопалися і тоді почалися обстріли дуже, гради, урагани, касетні бомби, по 3-4 заходи вертушок їх. Постійно. Ну, вертушки вони мазали більш так. Фосфором постійно. Тобто по 4-5 разів на день фосфором. І стрілкового бою було дуже багато. Я навіть, ну, я не розумію, що в них в голові. Вони просто лізли на них. Ми, ну, просто, ну, стріляємо. Вони лізуть і лізуть, лізуть. У мене лівий фланг був, ну, там вже навіть спостереження було тяжко вести. Не за того, що постійно були обстріли, а за того, що вже пахли. Ну, просто там, ну, невиносимо. Їх там, ну, слажували просто, капець, і вже вонь така стояла одних, що, ну, було дуже тяжко, там хлопці приходять і говорять, ну, тяжко там стояти просто із-за запаху. А жара, тіло розкладається. І от іменно вже крайній день нас малися міняти, виходить, інша бригада нас міняла. І хлопці, як заходили ночі, як старші позиції, остався, щоб показати їхньому старшому позиції. А мінялися ночі, вони погано зорієнтувалися на місці. Ну і виходить, під ранок вже я почав все показувати, розказувати, а в нас окопчики такі були. Ну, тобто ямку собі вирив, заховався, щоб обстріл. І я чую, що щось шарудить. Я піднімаюся з окопчика і дивлюся, так 10 метрів від мене лежить російський солдат. У них форма була наша піксельна і темно-зелена. Я так на нього дивлюся, він на мене дивиться, ну і він такий, ох ти, блядь. Я просто достаю гранати і починаю закидувати його гранатами. І тут починається зразу стрілковий бій, а так як були обстріли, ну там уже від посадки нічого не слось, там три дерева. Зліва від мене побратим починає вести вогонь по ним. Я виходжу з окопа, сміщаюся вправо і дивлюся між двома деревами. Сидить РПГшник, робить постріл, я навожу автомат на нього, і цей РПГшник робить постріл, звалюється, і тут просто появляється ще один. Даю очередь в цю людину, доповідаю по радіостанції своїм командиру, що на мене напад. Дуже близька дистанція, це 10 метрів. Тобто, і я чую одних вперед, от іменно цих, коротше, руських. І почався стрілковий бій, і виходжу на командира роти, командир роти на комбата, зразу підтримують мене артилерію, і зразу мені дають резерв, тобто підтримку. І до мене підходить резерв. Тобто, і ми їх знищимо. З правої сторони від мене стояла також позиція Бодя, називалась, ну там Бодя. Він мене почав підтримувати з кулемета, тобто, ну, чоловік, я думаю, 6-5 точно знищили. Це тільки в мене. І ще зі сторони Боді він теж там нормально накрив. Ну, по інформації так і говорили, що за ними там 3 БМП приїжджало, забирали тіла. За свою країну, за те, що вони зробили іменно з нашими дітьми, з нашими людьми. За своїх рідних, за своє село, за свою країну.
Ну, я скажу, у нас люди іменно, ну, це взагалі ми коли пішли на оборону Києва, я навіть не очікував таке, ну, від наших іменно людей, так як на Донбасі я скільки пробув. Ну, на Донбасі трошки люди по-іншому відносились до нас. А іменно коли на обороні Києва ми стояли, кожен день нам і носки, воду, все, поїсти, все привозили. Тобто навіть до того прийшло, що навіть купляли, ну, там їде машина, а дощ. Сиро, нема чим, ну, нагрітися, речі посушити. Люди йдуть в магазин, купляють, навіть дрова привозили нам. Тобто все, ми, ну, вже нічого не просили, говоримо, ну, дякую, все, ну, не треба нам. Все рівно нам везли, все рівно нам допомагали. Тобто, ну, люди нас, це, взагалі, ми от де тільки не були, Чернігівська, Сумська область, Харківська область, відносились дуже добре. Тобто завжди от військовому допомагали. От за це дуже велике дякую людям. Тобто дуже велике. Ну, люди наші самі найкращі. Хотів би передати привіт Черкащині своїй, своїй сім'ї, мамі своїй, друзям, рідним. Слава Україні, ми переможемо!